Мониторинговую систему заинтересованы задать предназначение. Значит, за результатами третьей черги мобильного розвертання, значит, що ми дозволили? Це наращення бойової чисельності складу групувань, особливо в зоні НАТО, це в Луганських областях, створено систему поповнення некомплектів особового складу і втрат, які є в особовому складі на даний час. Це посилення державного кордону та нарощення активи. Боевой численности и боевой части сейчас на таком этапе будет и детей выполнено видно, потому что уже много у нас сейчас разрушено мости, железнодорожные боли, заминовано спады, детячие садки, школы, для этого будут готовиться подразделения обеспечения, инженерные части, для того, чтобы сделать результатное изменование наших за именно местами. Значит, на приставе всего то, что в державе указан президента есть указ по участковую мобилизацию, значит, в нашей Ленинской области мы разрубили распоряжение главы областной державной администрации, где оно доведено до державной администрации 25 червня этого года. По забезпеченню часткової мобілізації всіх транспортних ресурсів на території Рівненської області, де безпосередньо кожної посадової служби, починаючи з полів сільських рад, де розгортаються на їх базі пункти збору сільських рад, а також в районах розгортаються пункти попереднього збору військовозобов'язаних і техніки, де вони вже розробили свою систему оповіщення. Такі ж поставлені завдання силовим структурам, це начальникам поліції щодо надання допомоги військовим комісаріатам по оповіщенню доставки, визначені військовим зобов'язанням через, опять же, військових обліковців, паспортні склади, через посильних або жертв. А також поставлено завдання управління охорони здоров'я в області щодо надання проходження медичної комісії військово зобов'язаних, щоб ми пропустили, щоб опять тих промахів, які були в першій вечірні медичні завдання або часткової мобілізації. Тому попрошу вас на місцях, щоб